Влада має врегулювати питання соціальних виплат для людей, які проживають вздовж лінії розмежування на Донбасі. Про це заявляють в опозиційній платформі «За життя». Зокрема, нардеп Наталя Королевська під час сьогоднішнього засідання парламентського комітету з питань соцполітики презентувала покроковий план дій, як відновити виплати постраждалим від військових дій. Крім того, в поліцилі виступають за підвищення прожиткового мінімуму та пенсій в Україні. Ми категорично против того, чтобы в ручном режиме начинать руководить пенсионным фондом, чтобы вот такие политические платежи проводить за счет бюджета пенсионного фонда. И мы настаиваем на том, что необходимо повысить прожиточный минимум, и пенсия в Украине не может быть ежемесячно ниже, чем 4200 гривен.